Привіт! Це «Підсумки дна», з вами Бігус, Тихоходка, Заєць і дисклеймер. Моментик. Зараз ви питаєте, чому «Підсумки дна» виходять то українською, то на русском. Відповідь проста. Тому що я можу. От якою мовою текст пішов, такою і лишається. Будь ласка, припиніть оці срачі в коментах. Сьогодні в нас на дні Арсен Аваков, а історія буде про те, як він красиво намахав бюджет на кілька сот мільйонів. Ця історія не стала розслідуванням в наші гроші, але не стала тільки тому, що її розповісти просто, а знімати дуже складно. Тому просто вмощуйте зручніше, слухайте і не забувайте, що це все ж таки бложик, а він за подачею суб'єктивний. Якщо вам потрібна інфа за всіма стандартами, то під цим відео є посилання на правильну форматну новину. А ще під цим відео є посилання на підписку. І якщо ви її оформите, то ми зможемо робити більше розслідувань і про Авакова, і про решту. Так, а тепер поїхали. Відомо, що Арсен Борисович не тільки самий постійний з усіх тимчасових міністрів, а й не бідна людина. Колись він займався бізнесом в Харкові, потім конкретно програв у війні з Кернесом, поїхав в Італію, обжився там, віллу купив за $1 мільйон. Ну а після повернення в Україну на посаду міністра внутрішніх страхів президента додали ще сонячні електростанції, гральні заклади, які Аваков за тиждень закриває вже 5-й рік, і інші рюкзачки. Загалом, історія, про яку ми говоримо сьогодні, розпочинається у 12-му році. А це історія, нагадаю, на 300 мільйонів. От в той момент вона розпочинається, коли Аваков тікає в Італію, а в Україні залишаються рештки його бізнесу. І, зокрема, банк «Базис». Це доволі великий банк, але його ліквідовують, а вкладники залишаються ні з чим. В принципі, стандартна банківська драма того часу. А Аваков каже, ну, злочинна влада вбила бізнес, от з неї і питайте. І взагалі, беріть з мене приклад, я тут сам чіабату без прошутто доїдаю, але спокійний, тому що слухаю море. І ви слухайте море, любі вкладники, воно заспокоює. Так от, взагалі, після ліквідації банку мало бути так. Фонд гарантування вкладів бере все майно, яке залишилось банку на балансі, продає його, отримані гроші ділить між вкладниками, кому скільки вистачить. Але не цього разу. Багато нерухомості, про яку ми ще детально поговоримо далі, залишається на балансі банку і там собі тихо, непомітно висить. А потім, у 2014 році, Аваков і злочинна влада міняються місцями. Дружина міністра йде до суду і каже, банк назад віддайте. І банк повертається до сім'ї. Причому повертається разом з усім тим майном, яке в нього досі є. І логічно було б припустити, що всі борги перед вкладниками теж повертаються. Але ні. Стосовно вкладників, позиція у Авакова стабільна. Чиабату. А всі претензії про свої гроші надсилає злочинній владі у Ростов. Чи в Нацбанк, чи куди хочеш надсилає, але, на жаль, вже не повернути всі ті активи і всі ті втрати, яких зазнали. Це Аваков, цитата, сумує разом із вкладниками. А далі слідкуйте за руками. У банку на той момент є купа нерухомості. Однак її дійсно не повернути. Ну, принаймні вкладникам. А от Авакову, тому що крок перший. Акції банку переписують на дрібну фірму з прифронтового Бахмуту. І головний офіс переїжджає в Бахмут подалі від любих вкладників. Керівництвом банку записують охоронця, студентку і якогось ще полупокера. А другий крок – нерухомість банку починають переоформлювати. Офіси, відділення, котедж в центрі Харкова, ну і решта доволі дорогої нерухомості, відходять в контору, яка записана на автомайлера. Причому з того ж Бахмута. Хороше місце. А загальна сума цієї нерухомості – 100-150 мільйонів. Ну, за приблизною оцінкою, на пальцях, однак, знаєте, там навіть 200 квадратних метрів просто на Бесарабці вже тягнуть на безбідну старість кількох сотень вкладників. А крок третій? А, та нема третього кроку, там двоходовочка. Дуже проста двоходовочка. Зазначу, коли це все відбувалось, Аваков спростовував, звісно ж, будь-яку причетність до банку. Ну, типу, повірте, це був такий неліквідний, збитковий банк, що ми тупо викинули його акції, коли прибирали в хаті. Може, їх на смітнику хтось підібрав і сформував після того наглядову раду. Я звідки знаю, які питання до мене. Однак бізнесів у Авакова багато, а людей, яким можна довіряти, вочевидь, менше. Тому персонаж, на який оформили банк, зрештою, винар
Горнов в сонячному бізнесі Авакова молодшого. Так, молодший Аваков від рюкзачків перейшов до енергетички. І от в одній з компаній, що зараз належить йому, раніше були вписані ті самі персонажі, яким і аваківський банк дали поносити. Тому сумнівів у причетності аваківців до виводу нерухомості вже не... Та й раніше не було. До речі, щодо нерухомості. Як тільки її вивели з банку на автомайлера, на неї одразу знайшовся покупець. От не могли продати, аж тут загуло. Деякі об'єкти продані реально, в деяких нові власники теж там якісь студенти, бомжі, пенсіонери. Але це не має вже жодного значення, тому що з точки зору закону ці люди вже є законними вигодонабувачами. Справу закрито, нерухомість вже ніхто ніколи нікуди не поверне. Так що всі вкладники банку смокчуть обіцянки фонду гарантування вкладів. А до речі, сам фонд недавно пошкрябав потилицю і просить в Нацбанку 300 мільйонів гривень з бюджету, щоб закрити борги перед вкладниками базису. 300 мільйонів, які могли б закрити, продавши нерухомість, але аваківці встигли першими. Тому, якщо ви вкладник, вимагайте повернення у злочинної влади. Це знову Аваков. Окей, така от історія. До речі, є ще дві. Одна лячна, там в Авакова хочуть збільшити собі повноваження, а інша надзвичайно йолопна і смішна про атаку на дитсадок цілого МВС. До речі, нагадаю, що ви можете писати в коменти, про що вам було б цікаво послухати. А ще нагадаю, що ми всі будемо надзвичайно вдячні, якщо ви підпишетесь на канал і будете за нами слідкувати далі. І ще, так, тут в посиланні є лінк на донат. Зазначу, що всі гроші йдуть на розслідування. Наприклад, у нас одне розслідування чисто за бензином викатує кілька тисяч гривень, а не на мій бложик. Боже, то таке. Все, побачимось. Це були підсумки дна. Бувайте!